Вони не пожежники, не лікарі, не міліціонери, однак щодня рятують людей, точніше людські душі. Фахівці телефону довіри цілодобово допомагають громадянам подолати життєві негаразди. Діють в умовах цілковитої конфіденційності, тому знімати їх суворо заборонено. Розмова із клієнтом може тривати від кількох хвилин до кількох годин. Причому вони не мають права першими покласти слухавку. Нині у них справжній аншлаг, бо подоляни депресують. Найчастіше про проблеми розповідають уночі. Природні катаклізми пов'язані з нашим психічним станом і з нашими психологічними особливостями нервової системи. Тому саме в такі пори року, як осінь і весна, найбільше відбувається загострень. Чи то психічні, чи то психосоматичного рівня, будь-якого. Тому от саме найбільше пов'язана природа і людина. Все-таки є взаємозв'язок, і ми це спостерігали за кількістю дзвінків. Найбільше серед дозвонювачів – жінок. За останніх 9 місяців за порадою до служби довіри звернулося майже 2,5 тисячі панянок з обласного центру. Наболілі проблеми – виховання дітей, післяпологові розлади, насильство в родині. Розлучення, шлюби, виховання дитини, проблематика виховання дитини у соціумі. Наскільки батькам важко на сьогоднішній день пояснити дитині, як себе правильно поводити. І проблема з садочками. Тобто дитина перший раз пішла в садочок, адаптація дитини в навчальному закладі. Чоловіків в основному турбують секрети взаємовідносин з жінками і батьками, проблеми самооцінки, сексуальні розлади. Стосунки чоловіка і жінки у родині. Як себе поводити з дружиною? А чому дружина роздратована? А чому дружина, наприклад, там відноситься так до дітей? А чи можу я їй чимось допомогти чи підтримати? Телефонують на гарячу лінію навіть діти. Їх цікавлять дозвілля, навчання, турбують і проблеми насилля у родині. Дзвонять діти 15-18 років, тобто вже такий вік, що, якби, там, да, що вони вже мають свою структуру особистості, вони мають свої вчинки, вони мають свій аналіз, вони мають свою структуру і свою мотивацію. Там вже давити немає на що. Да? Але батьки намагаються це все притиснити. Чим більше вони будуть притиснювати, тим більше буде агресії. З дитиною треба домовлятися. За останній рік поменшало дзвінків щодо зловживання алкоголем і наркотиками. Психологи кажуть, пропаганда здорового способу життя діє. За 9 місяців 292 звернення, а минулого року приблизно знову-таки це десь 400 дзвінків чи 382. Тобто різниця велика там буде відсутня, якби помітно. З чим це пов'язано? З профілактикою. Тому що на сьогоднішній день дуже багато лекцій, семінарів, центрів, які займаються профілактикою зловживання речовин. До діток доноситься ця інформація, до молоді. На сьогоднішній день у нас молодь за здоровий спосіб життя. Проте нині нова проблема – війна. Психологи телефону довіри кажуть, все частіше на лінію телефонують бійці антитерористичної операції, котрі не можуть адаптуватися до реалій мирного життя. Найбільше воїнів обурює несправедливе, часто густо байдуже ставлення суспільства до них. Люди, які повернулися з АТО, телефонують з таким запитанням, для чого ми туди йшли. Тому що коли вони приїхали сюди, їх тут не поважають, не цінують і не шанують. Зокрема, був випадок. На днях дзвонив військовослужбовець і з таким відчаєм, болем звертається до нас, що перевізник нахабно його зіштовхнув з маршрутки. Тому що він як пільговик має право на безкоштовний проїзд. Якби не ці військовослужбовці, ви б не могли ні заробити і не було б для кого вам заробляти. Найважче працюється із потенційними самогубцями. Таких дзвінків від початку року було 15 випадків. До слова, лише за останній тиждень в області сталося 2 самогубства. 16-річна студентка з Кам'янця-Подільського вистрибнула з вікна 4-го поверху. На щастя, спроба виявилася невдалою, дівчина вижила. Нині у лікарні. На відміну від 23-річної жінки з Білогірщини та повішалася на території власної господи. Аби допомогти людям, що не бажають жити, потрібно зануритися у першу причину проблеми, кажуть психологи. Але для цього людина має звернутися за цією допомогою. Ми починаємо розбирати. Можливо, це ще не все. Можливо, є варіанти вирішення. Можливо, є люди, які вам можуть надати підтримку. Тоді людина починає мислити. І коли вона вже починає мислити, вона сама доходить до алгоритму дій своїх. Тобто, вже немає суїцидальних ідей, а вже є ідеї, дії і наміри, як мені спробувати. Якщо людина знаходиться на самоті зі своїми проблемами, це все, це суїцид.
Психологи наголошують, подолати можна будь-які проблеми. Глухі кути люди створюють самі, вибиратися з яких можливо і необхідно. Аби побачити світло у кінці тунелю, потрібно лише подивитися на ситуацію з іншої точки зору. Але деколи дорога до світла буває дещо довша і потребує навіть медикаментозного втручання. Однак вихід є завжди, і про це не варто забувати. Якщо ви зіштовхуєтеся з будь-якою проблемою, не розцінюйте це вже як кінець світу, а розцінюйте це так, як для перешкоджання. От ви перейдете, ви наберетеся досвіду, це для досвіду. Завжди треба говорити, це для мого досвіду, це для мене, щоб я була сильніша, щоб я була особистість. Юлія Стафурова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. А зараз ми в 2003 року.